Чи можуть люди з інвалідністю нормально паркуватися у Івано-Франківську? Це вони намагалися перевірити разом з патрульною поліцією. Перша зупинка у самісінькому середмісті біля білого будинку. Місце для інвалідів тут зайняте. Стоїть відповідний знак, але не зрозуміло, де саме ставити машину, адже розмітки тут немає. Коли місце врешті звільнилося, на нього заїжджає інвалід першої групи Микола Макар. Запевняє, облаштоване воно неправильно, адже ширина повинна бути у 3,5 метри. Це має бути широке місце для паркування, для того, щоб людина на візку могла сама вийти і поставити візок. І ще й з цієї стоянки для того інваліда, вона ще мала би виїхати. Виїхати на тротуар чи там, куди її треба. Також ініціативна група обстежила місця на вулицях Лесі Українки та Грушевського. На останній також зайнято. Але водій з гордістю демонструє, що в нього є посвідчення інваліда. Втім, учасники рейду запевняють, цього замало, треба, аби й на машині була відповідна наліпка. А загалом випадки, коли паркомісця людей з обмеженими можливостями займають звичайні водії, не рідкість. У поліції штрафувати таких порушників поки не можуть. Це компетенція муніципальної інспекції з благоустрою. Але невдовзі вступить в силу закон, який дозволить це робити і патрульним. Ми зможемо виносити по статті 152 прим. 1 за те, що запарковане таке місце. І сума штрафу відповідно збільшується до 1070 гривень. Навіть при тому є така можливість, законодавство дає нам можливість евакуювати автомобіль, який буде знаходитися на місці інваліда. Вердикт представників рейду – проблеми з парковками в місті є. Щодо спеціальної розмітки і ширини паркомісць, то з цими питаннями активісти звертатимуться до влади. Можливо, ще варто провести бесіду з паркувальниками, аби перевіряли посвідчення водіїв. Я би хотів звернутися до всіх свідомих водіїв Івано-Франківська і не тільки. З таким проханням чи побажанням, в принципі, щоб десь вони пам'ятали про нас. Тому що в Європі воно все якось працює і так далі. Хотілося б, щоб в нас теж десь поважали наші права і наші можливості. Також активісти планують зробити соціальний ролик, який транслюватимуть на місцевих телеканалах. До речі, щодо штрафування водіїв, які безпідставно займають місця для інвалідів, то відповідний закон має набути чинності упродовж 3 місяців. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.